Це мадагаскарський шиплячий тарган. Цікавий він тим, що вони між собою спілкуються за допомогою отакого характерного шипіння. Бачиш, вони шиплять. Вони шиплять. Замість труїти та проганяти тарганів з помешкання, господар годує їх і неабичим. Вівсянка, ну і що сам їси? Тобто морква, огірок, готуєш, наприклад, там борщ, з борща, от все, що овочне, все туди теж закидається. Людей свині, в мене таргани доїдають за мною. Мадагаскарські шиплячі таргани, каже їхній господар, колоніальні тварини з чіткою субординацією. В них є один головний, ми його називаємо цар гори, тому що він сидить найвище, він має найбільші вуса, він самий головний, він всіх б'є, всіх зганяє. Як тільки хтось линяє, трошки підростає, вони починають битися за це. Це купа мордобоїв, вони ганяють, кусають, і найголовніший має обгризти меншому вуса. Та таргани в Руслана не стільки для спостереження, скільки для корму рептиліям і павукам. Для цих дрібних ящірок комахи – обов'язковий раціон. Гекон-гном. Чим вони цікаві? В цій колонії тільки дівчата. Вони розмножуються партеногенезом, тобто вони відкладають яйця, які вже запліднені. Самців в колонії нема. З яєць виходять їхні копії, клони. Тобто набір геном однаковий. Ну, це ксерокопії, одне і те ж. Ящірки, каже Руслан, поводяться не завжди як леді. Сваряться, б'ються за їжу та місце для кладки яєць. Власник тераріуму каже, спостерігати за тваринами йому було цікаво з дитинства. У мене була купа каталогів, купа різноманітних енциклопедій, які батьки дарували. І спостерігаючи за ними, і спостерігаючи за книжками, там, читаючи книжки Джеральда Даррелла, чи спостерігаючи за Кусто, за його подорожами, я завжди мріяв десь побачити оцю екзотику, яка десь там далеко живе. Якби. І зараз, завдяки тому, що кордони рушаться, що вже ми якби, в світову спільноту все більше і більше інтегруємося, є можливість отримувати оцих екзотичних звірів, отримувати для себе. А ця ящірка – житель пустелі, за словами Руслана, його улюблениця. Вони коли маленькі, то вони як цукерки. Вони полосаті, жовтий-карішнєві. Коли його тримаєшся, щоб за хвоста не смикати, бо вони коли хвоста відкидують, то хвіст вже відростає не такий гарний. Спостерігаючи за комахами та плазунами, Руслан каже, дійшов висновку, в природі немає нічого непотрібного чи випадкового. Тарган, ну він же ж не так просто став таким, от яким він є, якби витривалим. Він десь живе там в опалому листі, перетравлює його, і завдяки цьому робиться ґрунт, який ну, дає можливість рости гарно деревам. Ним харчуються якісь тварини, починається від ящірок і завершуючи там тими ж самими савцями. Тобто сама цепочка, оцю ланцюжок, можна прослідкувати, як, наприклад, навіть тут. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.